Кіт у чоботях, казкова вежа та мальовниче озеро. В улюбленому місці відпочинку сумчан однією пам'яткою стало більше. Жовто-блакитний кольор огорожі та майже сотня саджанців і жива мапа України готова. Патріотичну клумбу морози не злякають. Ландшафтний витвір прикрашають два видовічно зеленого ялівця – золотистий та блакитний павук. Відтак барвиста зелені радуватиме городян не один рік. Допоміг зробити цю клумбу сумський меценат. Він нанимав професійних дизайнерів там ландшафтних. От вони зробили цю клумбу. Тут багаторічні можжевельники. Вони двох кольорів, якщо ви бачите, ну вони зараз маленькі. Через два роки, сказали фахівці, воно застелиться і буде дуже красиво виглядати зверху. Появу у парку нової патріотичної родзинки сумчани оцінили. В формі нашої держави взагалі-то подобається. Дуже гарно, що взагалі роблять клумби, нові клумби. От це молодці, правильно. Дуже даже замечательно, симпатично, тим більше актуально. І взагалі город преображається. І ці всі ідеї з лестницями, з клумбами – це чудесно. В такій ситуації, мені, на мою думку, треба побільше робити таких клумб і інших предметів, і побільше синя жовтих кольорів. Буде радувати людське око і взагалі, щоб люди дивилися, проходячи мимо, і казали, ой, як це все ж таки красиво. Мені подобається. Треба просто боліти за свою країну. Проєкт матиме продовження. По сусідству із клумбою має з'явитися ще й сквер зі зручними лавочками. Анна Світлична, Віталій Вірченко, Сергій Матенко, АТВ.